похожа на грибочки. А в лесу грибочки растут на каждой кочке, но кроме мухомора не найду ни одного. Все мои подружки собрались на опушке, а у меня в лукошке пока что ничего. Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі! В ефірі передача «Плюс і мінус», і з вами знову я, Ольга Побаянц. Я дуже сьогодні хочу поговорити з вами про гриби. Знаєте чому? Тому що вересень, тому що вже трошечки спадає температура, хоча вересень буде, і я знаю точно, що вересень буде дуже жарким, і не лише вересень, а ще й жовтень, можливо, так, тому що кліматичні зміни ми не відміняємо. Але я хочу сказати, що грибів цього року буде дуже багато. Саме грибів, які живуть в лісі. Гриби, які ростуть на деревах. Гриби, які зустріти можна буквально або навесні, або осінню. І я очікую, що саме певна частина грибів буде дуже-дуже для нас і важливою. Гриби, ви знаєте, що це моя любима тема, тому що саме грибівництву я віддаю своє життя дуже багато, тому що ми працюємо як з лікувальними грибами, так само ми працюємо і з тими грибами, які можна використовувати в косметиці, в медицині. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що в нас є додатково, крім звичайних фармацевтичних препаратів, у нас є ще й грибні препарати, які називаються нетрадиційною медициною, але мають назву ще фунготерапія. І я хочу, щоб ви подивилися сьогодні ті гриби, які в нас є. І хочу сказати, що саме таку одна із моїх таких чудових людей, яких я дуже люблю, жінка дуже гарна, вона поїхала на порибачити трошки. І вона поїхала порибачити на дельту Дністра. Це в сторону Троїцьких, там є така частина дуже цікава. І там на великих ільмаках, це дерево, ільмове дерево, вона знайшла, знаєте що, рейші або лакірований трутовик, лакований. Це для мене було просто такою радістю, тому що у нас в поймах Дністра не було, не бувало, я ніколи не бачила. Я їздила в Карпати, в інші частини. Я була на Кавказі, в горах Кавказу, і там, де дійсно ростуть ці гриби. Це ж гриби імператора, це гриби, які вважається, що вони виліковують 100 хвороб навіть. І саме цей гриб поселився, знайшов місце саме на Дністрі. Розумієте? Звичайно, якщо цих 10 кілограм грибів зібрати, а це трутовики. Вони трутовики, але не такі цупкі, а дуже гарні. Дуже, ви побачите на картинці, будь ласка, подивитися. Але ці гриби, вони не могли тут рости. У нас така настільки посуха, що жоден гриб, який зараз міг би вирости, він не виростає. Але тоді був паводок, якщо ви пам'ятаєте, місяць тому, навіть більше, ніж місяць тому, був паводок у нас на Дністрі. І саме ця вода дала можливість прорости спорам, які були в цих деревах. Та й ладно. Це важливо для мене було, тому що ми знайшли новий матеріал, так, селекційний, а саме для селекції інших грибів, вони нам і потрібні, ці гриби. І можу сказати, що чому ми називаємо тихе полювання або третє полювання? Тому що саме чомусь кажеться, це третє полювання або третя охота. І я дуже хочу, щоб ви побачили ці поляни грибні, які вони важливі. Але дивіться, зараз ми, у нас буде така осінь і хороша осінь, але гриби підуть трошки пізніше, аніж звичайно. І коли ми будемо підбирати або ходити, прогулюватися за грибами, будь ласка, будьте дуже обережні. Тому що всі гриби, які проростають у нас тут на Одещині,
ближче до моря, вони, їх небагато. До речі, це фламуліна або це хороший грибочок такий, який, але він буде тільки вже на осінь або навіть до зими. Але будуть шампіньйони. А шампіньйони дуже схожі з іншими отруйними грибами. І навіть серед шампіньйонів теж є отруйні шампіньйони. Ну, вони не смертельно отруйні. Це вони впливають лише на роботу печінки, на роботу сосудистої системи. І їх не можна використовувати в їжу. Але я стикнулася з тим, що дуже багато людей, які живуть по селам, там саме Ширяївський район, Любашівські райони, там, де є лісополоси, там теж виростають гриби. І мені якось стало не дуже добре, тому що я зрозуміла, я вже перші отруєння грибами вже зафіксувала. Люди не мають що їсти дуже багато. Є такі сім'ї, які дуже бідні. І вони йдуть і збирають гриби, а не знаючи, що це за гриби, вони отруюються. У нас в нашій зоні, слава Господу, немає блідої поганки. І ще не жодного разу я там не бачила їх. Але все ж таки є такі волоконіце петулярді. Теж ви можете побачити. Деякі гриби, ті ж самі шампіньйони, їх не можна брати в їжу. І будьте дуже обережні, будьте безпечними, тому що це буде дуже важливо і погано для вас. Я хочу, щоб ви все ж таки, ви знаєте, от в багатьох країнах, навіть там, де є ліси, там, де є гриби, дуже багато. І німці дуже мало використовують грибів, які і взагалі вони цю тихе це полювання, вони навіть не знають, що це таке. Тому що гриби для пересічної більшості людей, гриби це ті, які продаються в супермаркетах, ті, які продаються в магазинах, ті, які законсервовані. І тому я так скажу, що ті гриби, які ми маємо в супермаркетах, це дійсно хороші гриби. І ви можете подивитися, як росте і в Україні та грибівництво. Воно, знаєте, як воно так, грибівництво то на піки, то падає, на піки і падає. Колись казали, що старі люди кажуть, що якщо багато грибів є і виростає, то це до війни. Це абсолютно не, я вважаю, що цього не може бути, і це невірно казати так, тому що багато грибів, то і люди будуть багаті. І ще, коли багато дуби скидають жолуді, коли вони скидають, то тоді можна виходити на тихе полювання. І саме, знаєте, за чим? За білими грибами. Перша хвиля білих грибів, вона була дуже-дуже маленькою. І навіть на Вінниччині, навіть там, де саме є ці, біля Умані, там, де можна, там чорні ліси, і там дуже багато є грибів. Але цього року майже не було смарчків, страчків. А це гриби, які, вони дуже ранішні такі, і вони травні з'являються дуже рідко, а от раніше вони можуть зустрічатися і в березні навіть. І їх цього року не було. Скільки я не приїжджала через Умань, скільки я не дивилася, не було жодного грибочка. А от на Херсонщині, да, в Голій пристані і в Карпатах у нас є білі гриби. Вони були в червні перша хвиля, але знову ж таки, вони були дуже дорогими, тому що кілограм грибів, оцих білих, він коштував десь за 1000 гривень. Це дійсно дуже дорого. Але чому так? Тому що грибів було дуже мало. А зараз, кажуть, і в зв'язку з тим, що і в нас карантинні застереження, але все ж таки ходять за грибами в ліс. І в Карпатах цього року є гриби, дуже хороші. І я бачила те, що ми спілкуємося з такими ж спеціалістами, грибівниками.
І можу сказати, що дуже багато цікавих, гарних грибів. І зараз, я думаю, що наприкінці вже вересня ми зможемо побачити дійсні білі гриби, осінні білі гриби. Це найсмачніші, найчудовіші. І головне те, що якщо ви збираєте білі гриби, дуже поважайте їх, тому що не треба викручувати з повністю гриби. Ви, будь ласка, дуже обережно їх, але знову ж таки і зрізи не треба робити, тому що на зрізах, коли ви гриби зрізаєте, залишаєте ніжечку, то гриби тоді, сама частина, яка залишається в ґрунті, вона може бути вже пошкоджена. Тому я все ж таки вам кажу, краще дуже обережно викрутити грибочок і саме тоді його класти в кошик. І коли ви наберете великий кошик, ви обов'язково повинні проаналізувати, що ви берете, що ви, які ви гриби бачили. Тому що там, де білий гриб, там, де росте білий гриб, там дуже часто можуть з'являтися і бліді поганки, і мухомори. Але, щоб ви знали, у нас є два види мухоморів, які вважаються за делікатесними, як делікатеси. Тому є рожевий, так, рожевий мухомор, він їстівний, але якщо ви не знаєте грибів, якщо ви не знаєте, або не ходите з книжкою, так, грибівницькою, то, звичайно, вам буде важко відділити отруйні гриби від тих, які можна з'їсти. Я запрошую вас на Херсонщину, а на Херсонщині білі гриби теж є. Менше, тому що дуже посушлива була частина літа, але зараз вже повинні з'являтися лисички, це перше, що буде, і це в голій пристані, і, звичайно, білі гриби. Але різниця між білими грибами карпатськими і херсонськими, в чому різниця? Херсонські гриби, вони ростуть на пісочку. Тобто дуже багато, навіть якщо ми знімаємо білі гриби свої великі, то дуже вони вже з піском, і ми дуже довго-довго повинні їх промивати. Але я хочу, щоб ви розділяли саме їстівний гриб, чи все ж таки здоров'я. Білі гриби, я в своїх передачах розповідаю про екзотичні гриби, які ми вирощуємо, про гриби-лікарі. А я хочу сказати, що і ті гриби, які ростуть просто в небо, на полянах, вони теж, особливо білий гриб, боровик, да? Або є в нас білі гриби, які мають присмак такої карболки. Це дуже поживна, це йода, карболки, такий присмак. Але вони дуже, може, трошечки вам запах не сподобається, але все ж таки користь від них дуже велика. І білі гриби можна їсти сирими. І якщо ми з білих грибів трошечки підсушимо на температурі десь градусів 35, не більше 40, то ми можемо їх, спочатку ми промиваємо, потім ми висушуємо і потім робимо такі порошки. І ці порошки, вони дуже корисні, тому що величенька, маленька чайна ложечка, вона буде для вас, там буде 2 грами. І саме якщо ви на наче серце будете з'їдати таку ложечку невеличку і запивати водичкою джерельною, у вас буде дуже хороше, і настрій буде хороший, і ви зможете стати трошечки здоровішими, тому що гриби внесуть саме дуже добробут і здоров'я для наших організмів. Хочу сказати, що саме десь у кінці вже жовтня, з'являться як вєшенки російською мовою, да, або глива, українською мовою це глива. І ці гриби, вони, для мене вони є такими визначними грибами, тому що ми маємо вже, коли ми беремо і шукаємо дикі екземпляри, то ці
дикі екземпляри ми використовуємо не для того, аби з'їсти, щось приготувати з них, а ми використовуємо їх для того, щоб взяти там частинку або міцелія, частинку або, ну, спорами важко робити це, але коли ми беремо трошечки просто кусочок тканини, так, грибної, ми її потім в стерильних умовах розмножуємо, і ми отримуємо, потім схрещуємо, і ми отримуємо нові штами гриб, не штами, навіть ми створюємо вже штами грибів, які дуже теж хороші, і вони мають можливість просто дарувати нам знову ж таки здоров'я. Хочу вам ще нагадати, що коли ви йдете на тихе полювання, обов'язково у вас повинен бути кошик, так? І у вас повинно бути ще додатково що? Ви повинні одягатися дуже правильно, тому що якось так вийшло, що цього року не було нашестя кліщів. Але настільки тепло зараз і незвично в який час проявляють себе і можуть потрапити до вас кліщі. Будьте дуже обережні, тому що і енцефалітні кліщі, це іксодові кліщі, дуже серйозна ця проблема. І не дай Боже, щоб ви захворіли при тих всіх ситуаціях, які в нас взагалі є. Прошу вас, я хочу дуже, щоб ви розумілися на смачній їжі, і тому я хочу вам нагадати одну дуже, навіть дві страви, які ви хочу вас, щоб ви запам'ятали. Це перше, це з гливи салат, з сирої гливи. Не бійтеся цього, тому що саме, до речі, зараз можна купити і шиїтакі гриб. А шиїтакі гриб – це взагалі-то гриб від тисячі хвороб, це теж імператорський гриб, дуже смачний. І коли ви зробите, ну, шиїтакі треба купити в супермаркеті, а гливу зараз лише можна, тільки вона з'явиться, можна буде теж використовувати взагалі в їжі. І як ми робимо цей салат? Для салата нам потрібна глива, щоб була, для салатику потрібний кроп, петрушка, так, і зелена цибулька. Оце коли ми всю цю зелень ми поріжемо добре, потім ми додаємо гливу, але глива перед цим, що ми повинні зробити для того, щоб це було дійсно смачно. Ми промиваємо гливу, потім нарізаємо такими скибочками невеличкими, краще, щоб вони були малесенькі ці скибочки. І тоді ми, уже це, глива промита, потім ми нарізали, потім ми додаємо лимонного соку, так, ми просто треба вижимати лимон, тому що ніякі інші, не уксус, не можна, лише можна тільки замінити це яблучний уксус, натуральний. І трошечки збризгуємо, потім ми додаємо дуже смачного масла або оливкового масла, або соняшникового, але щоб воно було давлене, щоб воно було свіже давлене, щоб воно не було не таке, яке в супермаркеті продається, а просто дійсно таке живе масло, олійка. І додаєте солі трошечки, а потім це все замішуєте і додаєте вже або мацоні, є у нас, продається мацон, або це може бути сметана, але це необхідно, щоб була сметана не нульова, да, а щоб вона була десь на рівні 21% по жиру. І це дійсно правильно, тому що саме в цьому є наша сила, саме в цьому є сила грибів. Сирі гриби – це є здоров'я для ваших організмів. Можна зробити такий супчик, якщо у вас є якісь проблеми з желудочно-кишечним трактом, так? Якщо вони є, нехай їх не буде, звичайно. Але є така можливість, коли ви можете саме себе вилікувати. Ви берете знову ж таки гливу, а глива – це чудова продукція дуже. Ви дуже-дуже, навіть як наче посікти треба, дуже-дуже на такі маленькі шматочки. І потім ви занурюєте цю частину, наприклад, ви берете 200 грамів, так, гливи і нарізуєте її. Потім ви кладете її в вже гарячий окроп,
десь на рівні, якщо у вас 200 грам гливи, то ви берете, це одна порція, так? Якщо ви самі тільки, а якщо вже, або якщо у вас велика сім'я, ви повинні підрахувати ці всі порції, скільки треба взяти гливи. Потім ви додаєте туди окропу і закидуєте гливу. Потім рівно 3 хвилини на дуже-дуже малесенькому вогнику. Треба, щоб ця кипіла вода з гливою, дуже тихенько. Потім через 3 хвилини ви додаєте туди зелень, кропу, петрушки. І якщо ви хочете, можна додати ще трошечки-трошечки куркуми. Ну, без куркуми просто, ну, вона дуже смачна і вона дуже теж корисна. Додаєте трошечки куркуми і у вас додаєте 1 хвилину варимо ще. Потім додаємо зелену цибульку. І ще 1 хвилина, 5 хвилин для того, аби це все місиво, цей супчик наш, щоб він став уже настоящим супом, таким, який можна їсти. Потім ми що беремо? Ми беремо вже, ми виключаємо, але коли ми виключили, ми додаємо десь столову ложку розтопленого масла, сливочного масла, вершкового масла. Це додається, потім трошечки солі. Ви повинні спробувати, якщо солі замало, додайте ще трошечки солі, але все ж таки не перебільшуйте, тому що в самій гливі є достатня кількість солей, так, і мікроелементів різних. Тому ви тільки це зробили і, будь ласка, ви можете спокійно, ви можете вже приступати до їжі. Ви зрозумієте тільки тоді, коли ви спробуєте цей бульйон або супчик, ви зрозумієте, наскільки це корисно і як добре ви можете таким невеличким продуктом, ви зможете дати можливість собі радіти з того, що у вас нормально працює ваш кишківник і ви здорові. Ще багато можна говорити про гриби, але на сьогодні ми закінчуємо. От, я бажаю вам хороших полювань, тихих полювань, і вчіться розбиратися в грибах. Якщо ви їх будете знати, вони полюблять і вас. На все добре!